Ну от реакції прозвучали, і якось все затихло. Наскільки, за вашим відчуттям, грузинська влада може піти далеко в питанні загартування Саакашвілі, чи може він стати політв'язним на серйозний довгий термін? Ну, важко щось прогнозувати. Я хочу сказати, що, мабуть, більшість українців не розуміє природи грузинської влади. По-перше, там влада узурпована. Узурпована російським олігархом Бідзіні Іванішвілі. Причому, який, на відміну від Путіна, на відміну від Лукашенка, не може собі дозволити діяти брутально. Тому що настрої, тому що він отримав державу у спадок від Саакашвілі. І за ті, мені здається, скільки, 10 років, які Саакашвілі перебував при владі своєю командою, там все ж таки народилося покоління людей, які доволі постійно підтримують не тільки самого Саакашвілі, але навіть отой напрямок, який Саакашвілі визначив колись, це напрямок проєвропейський, пронатовський. І, звичайно, Бідзіна Саакашвілі робить все, щоб Грузія так і не вийшла під... Іванішвілі не вийшла з-під впливу Росії і Путіна. Але він не може робити це публічно. Він повинен постійно загравати з своїм населенням і з Європейським Союзом, що начебто він намагається. Хоча вони добре розуміють, що він зробив все, що, наприклад, ну, не змогла Грузія піти, наприклад, у НАТО, хоча вона була максимально до цього готова. І навіть більше, ніж Україна. Значно більше, і НАТО готова була прийняти Грузію до себе. Але я не пам'ятаю, там якась була інтрига, що він зробив все, щоб цього не відбулося, і так, щоб його нічому не підозрювали. І сказати, що він такий активно проросійський, неможливо. Але тепер Саакашвілі створив для нього велику проблему. Тому що одна річ, коли, скажімо так, ти отримав у спадок країну, яку побудував Саакашвілі команда, і начебто декларативно кажеш, що йдеш в Європу, а друге, коли ти став країною. І причому, дивіться, там ще така цікава річ. Що, наприклад, робить Путін і що робить Лукашенко, коли вони узурпають владу? Вони роблять це брутально. Ну, наприклад, пам'ятаєте, при голосуванні за Лукашенка, скільки він оголосив, процентів голосувало за нього? 80, якщо я пам'ятаю. Ну, вибачте, це була така брехня, яку всі розуміли, але він показував, я можу намалювати будь-яку цифру. Ну, і розганяв тих, хто був проти, сумнівався. На останніх виборах фальсифікація виборів в Росії в парламент була брутальна. Там знову партію, яку ненавидить майже вся Росія, отримала майже 50%. Зважаючи навіть на інтернет-голосування, яке казали, може стати більше. Ні, саме інтернет-голосування і забезпечило фальсифікацію. Викривило вибори, окей. Да. Так от, а що робить грузинська влада? Я особисто думаю, що там така ситуація, що там рівновага. Там бюджетних людей, яких підкупили за весь час влади, і люди, які не хочуть змін, десь приблизно процентів 40. Але стільки ж там і людей, які підтримують Саакашвілі і його партію національної єдності. Рух за національну єдність називається. Але вони фальсифікують вибори не так сильно, там роблячи розрив, ну, завдяки адмінресурсу, завдяки фальсифікації 10%. Ну, начебто все нормально. Вони показують. Причому, дивіться, я завжди казав, от ви кажете, що грузини не люблять Саакашвілі. Назвіть мені хоч одного українського політика, який пішов з української політики 8 років тому, його люблять. А в нього залишалось би, ну, хоча б 30% підтримки. А в Грузії таке відбувається, Саакашвілі. Все ж таки, десь приблизно 30% грузин досі вважають, що треба голосувати, і Саакашвілі для них фігура. Про український аспект, український погляд на те, що відбувається з Михайлом Саакашвілі. Як вам здається, наскільки щирий президент Зеленський, коли говорить, що уважно стежить і буде робити все, аби повернути? Звичайно, він змушений. Після того, як він повернув Саакашвілі громадянство, після того, як він його тримав як весільного генерала, що робив і до цього Порошенко, але реально не давав йому повноважень і не прислухався до жодної його поради,
змушено його підтримувати. Ну, він би тоді зовсім погано виглядав, як для українців, так. Але будемо чесними, цей сигнал, що Саакашвілі тут не реалізований і тут не бачить себе як політик, який може досягати якихось результатів, і він знову повернувся до Грузії, щоб приймати участь там у справжній політиці і боротися за країну, каже про те, що українській владі сьогодні Саакашвілі виявився не потрібний як діючий політик. А в нього він не вистачило терпіння продовжити. Ну, треба знати Михайла. Я особисто з ним знайомий. І ви ж розумієте, що Михайло – це політик дії, це політик вчинку. Він робить такі вчинки, які, на жаль, більшість простих людей не розуміють. Простий, скажімо так, мешканець, який живе своїм життям, не розуміє, чим живе Саакашвілі. Саакашвілі живе політикою. Він, знаєте як, політична тварина. Це не образа, це так такий говорить. Термін є, в якого є, от, знаєте, соціальне відчуття, що треба робити. І він йому більше довіряє. Він спонтанний, він робить багато помилок. Він інколи з звичайної людини виглядає божевільним. Ну, повірте, Саакашвілі – це справжній політик, на відміну від більшості тих, хто сьогодні в українській політиці. Якщо говорити про те, що не говорять публічно, але так кажуть, що для Офісу Президента рішення Саакашвілі їхати в Грузію стало несподіванкою. Звичайно. Вони кажуть, вони не знали. Ну, але кажуть, що для них це може стати своєрідним вигідним квитком, бо Михайло Саакашвілі як людина запальна, людина, яка звикла до швидких темпів реформ, з ходом часу розчарувалася би в політичній волі Зеленського реформувати в країну. Зараз він критикував лише Шмигаля, лише Марченка, окремих міністрів, роботу з митницею, так далі, так далі. І він би перейшов на критику Зеленського з часу. Пані Гетьманцева. От. А тепер виходить, він поїхав і не зможе критикувати Зеленського безпосередньо. Дивіться, я постійно казав, що метафорично його перебування в Україні можна сказати так. Представте собі, бойового генерала, який виграв війну, запросили знову на війну з корупцією в Україну. Це зробив пан Порошенко. Але сказали, знаєш, до фронту треба завітати до друзів на весілля, піднімати тост. Знаєте таке поняття «весільний генерал». Звичайно. І коли бойовий генерал з'ясував, що далі цього весілля його не пустять, він влаштував там бійку. Скажіть, будь ласка, бійка на весіллі виглядає для стороннього глядача добре? Ні. Він багато зробив, щоб пан Порошенко пішов з посади. Теж зробив свій внесок, хоча основне, звичайно, це корупція і та брехня, яку Порошенко собі дозволяв під час свого терміну. Але він добре розуміє, що другу бійку вже його імідж ніяк, скажімо, ну, ніяким чином не витримає. Тому це його рішення було, звичайно, для Зеленського теж правильним, тому що він змушений був з одного боку підтримувати Зеленського. Ну, той йому повернув громадянство, той його призначив знову, скажімо так, очільником Офісу реформ, мені здається, так називається. Так. Але з іншого боку, сам Саакашвілі добре розумів, що він тут не реалізований, він тут не потрібний Зеленському. Тому він поїхав там, де є драйв, там, де він вважає більше користі, і тим паче, скажімо так, ну, чесно, Грузія – це ж його, скажімо так, творіння. Це творіння повністю його, його команди, і, скажімо так, його товариш Давид Саакварелідзе, колишній заступник генерального прокурора України, який зараз теж є громадянином України, сказав, що такий великий шматок для грузинської влади, як політв'язень Саакашвілі, його просто їм не проковтнути. І тому дивіться, це партія була безпрограшна. З одного боку, так, він сколихнув і підняв значно рейтинг і явку за свою партію. Вона по справжнім екзитполам майже має такі ж результати, як і партія влади. Причому це через 8 років його відсутності. Але по даним ЦВК відставання в 10%. Да, звичайно. Рахують, вони ж хитрі, вони рахують не брутально, але рахують. Але він добре розумів, що навіть якщо не вийде, по-перше, це протести, які постійно будуть під вікнами. Тепер є привід, СІЗО, так. Проти чого ми воюємо. Тобто раніше, ну про що воювати опозицію? Нормальна демократія, вибори пройшли, а тут є політв'язнення. Ну дивіться, пам'ятаєте, як Україна боролася за Савченка, за Сенцова,
за інших політв'язнів був привід воювати. Тепер у опозиції привід воювати з владою. Є вимога. А інше тепер влада Грузії дуже погано виглядає від перед демократичним Західом, де Саакашвілі буде тиснути. І всі розуміють, що ті, скажімо так, ті вироки, які йому винесли, це політично мотивовані вироки, які не мають реального стосунку до кримінальних справ. Ну і в принципі, це так, здається, порушує певний протокол президентський. Ув'язнили колишнього главу держави. Скажу. Дивіться, давайте в'язниця, де долучимо, да. Долучимо Дінару Габібулаєву до нашої розмови, депутатку Київради від фракції Євросолідарності. Пані Дінаро, вечір добрий, раді вас вітати на четвертому. Доброго вечора, доброго вечора, якраз зі стін Київської міської ради. Дуже приємно, що долучаєтесь. Ми от говоримо з Сергієм Гайдаєм про Михайла Саакашвілі і його ув'язнення у Грузії. У Європейської солідарності складні стосунки з Михайлом Саакашвілі. Від стадії співпраці до стадії взаємної ненависті і видворення з країни. Як ви сприймаєте ту історію, яка нині відбувається з Саакашвілі? Ну, хочу сказати, що насправді затримання Саакашвілі має дві сторони однієї медалі. З одного боку, українського громадянина зараз затримує дружня нам держава, по суті. З іншого боку, є інформація, що представник української влади порушує закони і своєї держави, і своєї рідної батьківщини. Але жоден із сценаріїв нічого доброго для України не несе. І це... Мені здається, чергова кадрова помилка, неповага до українських кордонів та державних символів саме з боку зеленої влади. Ви про це? Адже для грузинського борця з баригами, який, знаєте, так в колишньому проривав декілька разів кордони, важливіше насправді боротися, в лапках боротися з корупціонерами та аферистами в ешелонах влади. І важливіше це робити, ніж просто, знаєте, робити медійні приводи. Тому нехай вирішує грузинська влада по рамках, законних рамках цієї держави. Це дуже складно. Разом з тим, пані Дінаро, на Саакашвілі і на Лізу Ясько, депутатку від «Слуги народу», накинулися жінки-депутатки з Євросолідарності, Іванна Климпуш-Цинцадзе, Ірина Геращенко, і почали займатися моралізаторством, засуджуючи їх за те, що вони дали публічності своїм стосункам. Наскільки це відповідає європейським цінностям, які декларує Євросолідарність? Ну, слухайте, якщо б це не було якоюсь піар-кампанією з боку Ясько, я, може би, це і прокоментувала. Але мені здається, коли відбуваються такі затримання, і потім представники влади починають такі робити заяви всюди і показувати якусь... якесь відношення до пана Саакашвілі, це може, знаєте, такий піар-ход, можливо, ні, я не можу це коментувати, тому що я не знаю, але маю такі припущення, тому, звісно, напевно, це викликало таке обурення з боку фракції Європейської Солідарності. Сергій Гайдай хоче відповісти. Давайте дамо сказати. Ну, я вам так скажу, що подвійні стандарти, вони притаманні членам партії Порошенка, і коли таємно головнокомандуючий під час війни перетинає кордон, щоб відпочити на Мальдівах, це не помічає. Це не підвічає. І вони перебувають завжди в ефірі, бачите. Їм тільки скажеш щось про їх лідера, вони перебувають. Їх вислухали, а вони не хочуть слухати. Коли вони брутально порушують міжнародні права і викидають людину за кордон, тому що він критикує їхнього лідера, коли він президент, це не порушення закону. А коли людина відкрита, повертається до себе, до країни, де залишилися його речі. Коли він відкрито йде з відкритим забралом, іде, ну, Петро Олексійович, вибачте, в заграти не сідає заради своєї країни. Вони кажуть, ну, хай вони там розбираються. Коли вони об'являють, що він проводить мітинги за імпічмент проти Порошенка за гроші Кремля, це нормально. А бензина Іванішвілі, проросійський олігарх,
це влада Грузії, хай там вони розбираються. Це подвійні стандарти. Вони постійно будуть жити в подвійних стандартах, тому що з таким лідером по-іншому вони не можуть.